На правому боці екрану у вас є радар, на якому світлими цятками відмічено живих сусідів. Радар значно полегшує пошуки людей. Під радаром висвічується кількість людей, яких треба врятувати. А вище розташовані показник життєвих сил, індикатор зброї та чаклунства. Спочатку ви володієте лише пістолетом, а з чарівних предметів маєте тільки медичну скриньку. Бачите білу з червоним хрестиком? Коли ваші сили майже витратяться, натисніть кнопку «Б», і медична скринька вас вилікує. Розстрілюючи мертвяків і рятуючи сусідів, не забувайте підбирати різноманітні предмети. Серед цікавих предметів ви знайдете ключі від дверей, які дозволять вам зайти до будинків. Коли ви врятуєте останнього сусіда, перед вами вигулькне вихід на наступний рівень. Зайдіть у двері, і рівень завершено. Після кожного четвертого рівня ви отримуватиме пароль. Пароль дає можливість розпочинати гру з рівня, на якому ви спіткнулись. Це дуже зручно, адже гра має аж 55 етапів. З одним разом пройти їх просто неможливо. На протязі гри вам зустрінуться усілякі огидні створіння. Час від часу на вас нападатимуть очманілі єгипетські мумії. Їх краще за все вбивати чарівним хрестиком. На певних етапах вам зустрічатимуться вороги, яких не так просто вбити. Це, наприклад, велетенський малюк, який намагатиметься розчавити вас. Відбиваючись від гігантських мурахів, паліть по малюку з базуки. Окрім звичайних ключів, вам ще треба розшукати ключі від залізних дверей з черепом. Такі двері відкриваються спеціальними ключами. Зверніть увагу також на різні колби з чарівними напоями. Випиваючи їх, ви отримуєте нові можливості. Наприклад, можете стати на деякий час здоровецьким монстром. В цей час вам не страшні ніякі жахливі створіння. Гасіть їх кулаками і мандруйте далі. У старовинному замку вам доведеться відбиватись від легендарного короля вампірів Дракули та божевільного Франкенштейна. Зрештою, вони не такі вже й страшні, як здаються. Але не захоплюйтесь. Пам'ятайте про своїх сусідів. Якщо ви не встигнете врятувати хоча б одного, гра скінчиться, і екран телевізора залється кров'ю. На деяких етапах у певних місцях ви знайдете квадрат зі знаком питання. Ця секретна картка дає можливість потрапити на призовий рівень. На призовому рівні ви можете знайти багато корисних предметів. На 36-му етапі з'явиться божевільний вчений. На ваших очах він вип'є якесь зілля і перетвориться на велетенського бридкого павука. Тут вам і дійсно придеться важко. Але не сумуйте, потренувавшись, ви подолаєте і цю перешкоду. Що чекає вас на 55-му рівні, краще не казати. Таких жахів навіть уявити собі неможливо. Отож, будьте мужніми і сміливими. Добрі сусіди чекають на вашу допомогу. Ось така чудова гра. Ти знаєш, скажу відверто, зомбі – це моя улюблена гра. Ну що ж, це дуже добре, але здається, ми дещо загралися і забули про дуже важливу річ. Про що саме? Про нашу вікторину. Друзі, до вашої уваги, 6-та вікторина програми «Кенга» представляє. Надсилайте за адресою 253-097, Київ 97, вулиця Луначарського, 24Б, програма «Кенга представляє». А зараз підсумки нашої вікторини. До нас прийшло 3 листа з вірними відповідями, але приз у нас тільки один. І зараз ми його розіграємо. Переможний
гостем став Нічведюк Михайло з Києва. Вітаємо тебе, Михайло. Ти стаєш власником ось цього чудового призу від Кенги. Це 16-бітна приставка Mega Ken та картридж з неї. Через декілька днів ти її отримаєш. Друзі, грайте з нами та вигравайте. До нас приходить дуже багато ваших листів. І ми вам дуже вдячні за це. Найцікавіші з них ми зачитаємо у наступній програмі. Пишіть нам, друзі. А на сьогодні все. До нових зустрічей.